пішня Слива Фест. Відбувається він вже втретє. Минулого року він відбувався більш в меншому масштабі, тому що ковід нам завадив. Проводимо його за підтримки Українського культурного фонду. Ми виграли грант на проведення цього фестивалю. Направлений він для відродження традиції опішнянський, саме опішнянський слив, якого співав Котляревський в Енеїді, традиції вирощування, традиції приготування і використання, тому що це культурно-гастрономічний фестиваль. Сьогодні ми готуємо рекордну кількість сливового варення, більше 300 літрів, рекорд Полтавщини хочемо встановити, кожного року буде все більше його варити. Так само безкоштовна дегустація буде проходити сьогодні. Ведучий Сєнічкин буде проводити майстер-класи. Гурт Козак Сістем хедлайнер сьогоднішнього дня. Ми надіємося, що гостям сподобається і вони запам'ятають опішнянську сливу, тому що це не тільки опішній фестиваль, фестиваль Полтавщини, тому що сьогодні приїжджає дуже багато туристів з усієї України.